писанка – один із символів Великодня. Сьогодні поговоримо про традиції розписування писанок, також про різні техніки та школи писанкарства, а також їхню символіку. І мій сьогоднішній співрозмовник – народний майстер із писанкарства Ярослав Осадца. Вітаю вас! Дуже важко зараз уявити собі великодній кошик без писанок, але цікаво, звідки взагалі прийшла традиція розпису великодніх яєць? Саме мистецтво писанкарства розповсюджено на тих територіях, де були трипільці жили. Потім перейшло до слов'ян. І всі слов'яни фактично пишуть писанки. Росіяни писанок не пишуть. Писали писанки ще тоді, коли навіть не винайшли міді. Пізніше це була шпилькова техніка, писали звичайною кісткою, а пізніше, коли появилася мідь, то почали писати ліковою технікою. Я так розумію, тодішня писанка значно відрізнялася від сьогоднішньої. Які зображення, можливо, на ній були? Які зображення, якщо взяти ось оцю? Така писанка й знайдена була 2500 років ще до нашої ери. Тобто це, можна сказати, початкова писанка? Так, тільки вона була знайдена глиняна, і дотепер цей символ переписується без змін. Що взагалі символізує писанка у нашій українській культурі? Ну, це взагалі, можна сказати, один із маркерів нашої культури. Від нашої писанки пішло навіть мистецтво таке, як батік. Лемківською мовою писати писанки звучить «батикати писанки». А «батік» і «батикати» трошки схоже. Крім цього, техніка виконання дуже схожа. Писанка пишеться на повному яйці, сирому. Тому що сире яйце – дуже хороший акумулятор, який накопичує хорошу енергетику. Людина перед тим, як писати писанку, вона повинна постити, вона повинна помолитися. І тоді вже, коли сідає писанку писати, тоді хороша ця енергетика, вона накопичується в самій писанці. І писанка не для того, щоб його з'їсти, а для того, щоб подарувати. Дарується повне яйце. Але щоб зберігати, то пізніше видувають її, вішають на ниточку чи на шнурочок і біля образів. Воно там не розіб'ється і зберігається як навіть зразок для того, щоб можна було наступного року написати. Є традиційна символіка писанок, так? Тобто якісь традиційні кольори, традиційні візерунки. Розкажіть про них. Щоб взяти південь і північ, це переважно рослинні орнаменти. Наприклад, ось тут є така взяти. Оце одна з ворщівських писанок, це є, називається шутка. Ну, тут листочок, тут безконечник. Тобто, що це своєрідне божество, яке покровитель і рослин, і тварин. А чи притаманні нам якісь тваринні візерунки, так, ластівки, наприклад, чи це вже не нашого регіону символік? Це лемківське, чи ластівки. Оце, наприклад, писанка, називається журавлі. Хоча з журавлями тут мало що є схоже, але називається журавлі. Які ще притаманні символи загалом для нашої України на писанках? Що найчастіше зображують? Найчастіше це зображують сонце. Навіть взяти ось цю писанку. Як бачите, тут є сонце. Часто навіть пишуть 6 сонечок. Це коли хочуть, щоб була гарна погода, щоб було тепло. Ну і тут же букетики. Ось такий букетик. Це символ того, що вже хочуть, щоб вже була зелень, щоб була, ну, щоб ще, звичайно, прийшла весна. Які ще цікаві символи на писанках є і, можливо, пов'язані з ними якісь містичні або ж цікаві історії? Історію розповідав голова спілки писанкарів, що поїхав він в Францію і там відпочивав більше 2 тижнів. Французи жаліються, що спека і виноград не набирає соку. А він такий жартівний, каже, ми, українці, це легко вирішуємо. А що ви робите? Каже, сідаємо, пишемо писанку грабельки. І що, і падає дощ? Вчепилися ці французи, ця сім'я, напишіть писанку грабельки. Знайшли якось і віск там вже шукали, і ці барники, ну, одним словом, написали. І ввечері пішов дощ. Він ще десь 2 дні погостював і поїхав в Україну. Знову ж проходить десь близько 2 тижнів. Телефонують, що робити, дощ не припиняється. Він сміється, пишіть писанку сонечку. Що потрібно людині, щоб навчитися писати писанки? От розкажіть такий міні-майстер-клас для початківця. Перш за все, бажання. Ну і матеріали – це яйце,
оцет, писачок. Обезжирили яйце, і тоді пишемо ті лінії на писанці, котрі мають бути білим кольором. Написали ті лінії, які мають бути білим, опускаємо обов'язково в жовтий барвник. Пишемо по мірі насиченості кольорів, тобто від світлого до темного. Потім знімаємо віск, можна стоплювати, можна здряпати, як хто робить. Майже щодня ви проводите безкоштовні майстер-класи як для дорослих тернополян, так і для маленьких дітей. Зараз часто до ваших майстер-класів долучаються внутрішньопереміщені люди, які приїхали до нас у зв'язку з війною. Чи бачите ви бажання в людей до відродження наших традицій? Чи користуються популярністю такі ваші майстер-класи? Звичайно, що цікавляться, і тут дуже цікавляться. З Маріуполя були дітки там, і досить таки гарно написали писанки. І найцікавіше те, що вони зразу після майстер-класу бігли до мене, а що і де купити. Так що вони не залишать це мистецтво. Це дуже цікаво, це розвиває розум, це якби весело. І мені подобається це робити. Прийшла, тому що мене моя онука спонукала до того, каже, пішли бабусю, нема чого вдома сидіти, чимось займемося корисним. Потрібним. Ну і згадаємо Україну нашу. Писала писанки, але дуже давно забулося, довелося згадати трішки. Я робив сонечко з всіх боків. Складно, бо люба капля, якщо впаде, то вже композиція нарушена. Я вже третій раз. Перший раз ми писали кольорову писанку. Складного немає, в принципі, нічого. Візьму з собою писанки в кошик. У мене найстарша учениця була з Харкова, це вона балерина Харківського оперного театру, їй було 84 роки. Є люди, переважно студенти, іноземці, котрі цікавляться цим мистецтвом. У мене були і африканці, і французи були, тобто було досить багато різних студентів і людей, які з різних країн, які хотіли щось навчитися. Якщо вчитися писанкарству самому, звідки черпати інформацію, звідки брати приклади написання? Все-таки краще показати, як правильно тримати, краще в людини, яка вже пише. А якщо брати з інтернету, воно цікаво, звичайно, але завжди якісь нюанси людина не бачить в інтернеті. Тобто це традиції, які потрібно передавати з рук у руки. Звичайно. І коли, наприклад, бабуся сидить вдома, показує внукам, то знову ж таки спілкування між поколіннями і все-таки зацікавлення до чогось цікавого, знову ж таки, внуки. Я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову, за те, що ви розповіли нам про традиції писанкарства. Нагадаю, що ми спілкувалися з народним майстром із писанкарства Ярославом Осадцею. До наступних зустрічей.